Редакція. Усім привіт! Редакція на новесенькій злітній смузі, яку усі очікують вже декілька років. Так ось гарна новина. Смуга вже майже закінчена. Завдовжки вона 2 кілометри 900 метрів, у ширину 45. Кажуть, що витримувати буде навіть тяжеленні боїнги. І ніяка погода не стане проблемою для вилітів та посадок. Так коли ж його все ж таки відкриють та коли можна очікувати перші літаки, зараз дізнаємось. При финансировании государственным бюджетом строительства полосы в планах закончить все строительство и ввестись в эксплуатацию весна следующего года. Денег 1 200 000 000 поступили, еще осталось профинансировать 1 600 000 000. Активные работы ведутся чуть больше 1,5 лет. В принципе, строительство такого качества взлетно-посадочной полосы до 3 лет обычно происходит. То есть мы сейчас в хороших темпах, нормативах выполняем. С учетом того, что зимой в минус не работают с бетоном, вот это все нам позволяет говорить о том, что мы идем в графике. Можно было бы на месяца 4-5 уже сократить это строительство от того, что мы сейчас имеем. Но мы же строим полосу при существующей полосе и работаем в зоне безопасности. Нам не всегда разрешают работать, потому что садятся самолеты. Залишилося покрити смугу спеціальним розчином, аби літакам було безпечно сідати взимку, зробити сигнальну та навігаційну системи. На сьогоднішній день термінал функціонує на приліт-виліт для внутрішніх рейсів. Вже переведено авіакомпанія «Моторсіч». З сьогоднішнього дня розпочинає «Скайап» направлення Київ та Харків. І десь за тиждень, можливо, 2 тижні, буде повністю переведена Бориспіль, авіакомпанія «Мау». Я думаю, що десь восени ми зможемо запустити на виліт вже і міжнародні рейси. Близько 29 000 квадратних метрів складає весь термінал. Обслуговування більше 1000 пасажирів за годину. З вами була редакція. Хотілося б сказати до зустрічі та полетіти, але комусь ще треба монтувати для вас цей сюжет. Редакція.